Як ви оцінюєте події останньої сесії міської ради? Ну, маю на увазі голосування щодо відставки президента та уряду. Ну, я думаю, що як я можу оцінювати, ви мою оцінку знаєте. Ви бачили сесію, яка відбулася, яка, це було позачергове пленарне засідання. Так. На бажання більшості депутатів. І, на мою думку, воно було повністю прийнято нелегітимно. Угу. У нас є доступ, є закон України, є доступ до публічної інформації. І, на мою думку, потрібно було зібратися, можна було зібрати і, в першу чергу, як депутатське зібрання, збори депутатів, можна було прийняти рішення. Можна було прийняти протокольним рішенням, не порушувати закон. І звернутися до президента для того, щоб покарати винних в тій трагедії, яка відбулася 30 листопада. Ага, саме через це ви потім наклали на це звернення своє вето, так? Так. Ну і вето ми наклали не тому, що, ну, в першу чергу, це не була процедура законної процедури. По-друге, потрібно було підтвердження підписами і особистим голосуванням, голосування, яке відбулося 2 грудня 2013 року. Угу. Але спочатку ж ваша фракція, ну, ви утримались, ваша фракція підтримала це звернення, тобто проголосували з місця руками. Але потім з'явилось спростування і що, ну, відкликають свої підписи. Ну, це вже було рішення фракції і саме тих депутатів, які, може, не зорієнтувалися з ситуації. Може, не зрозуміло чому, але було проголосовано. Але ви бачили, це було у всіх средствах масової інформації, звернення депутатів, які проголосували за. Угу. А скажіть, як ви взагалі ставитесь, от, коли була позачергова ця сесія скликана, до блокування роботи міської ради? Тобто блокування роботи як депутатів, так і взагалі виконавчих органів? Ну, ви знаєте, давайте почнемо з самого початку. Може, навіть таке питання, як я ставлюся до мирного зібрання. Так? Тому що якщо ми починаємо мирне зібрання – це волевиявлення людей, які зібралися для того, що у них є своя думка, своя оцінка тим діям, які проходять на сьогоднішній день в державі, в місті, в районі, будь-де. Так, це волевиявлення людей. Я до цього ставлюся позитивно. Тому що в нас демократія, і люди мають право висловлювати свою думку. Що стосується саме блокування роботи міської ради. Я противник повністю дій, які порушують права людини. Це порушують Конституцію. Якщо ми говоримо про Європу, якщо ми говоримо про європейські цінності, то де в цих європейських цінностях є те, що можна заблокувати людей, не дати їм можливості пересуватися, порушувати їхні права. Так що, на мою думку, неможливо ні в коїм разі блокувати роботу не міської ради, не міської, не інших адмінбудівель. Тому що ми говоримо про те, що життєдіяльність міста на сьогоднішній день – це саме важлива складова і те, чим має займатися міська рада. І тоді в контексті цього запитання, як ви ставитесь взагалі до оцих Євромайдану і до вимог, які висувають протестувальники? Як в Україні, ну, в Чернівцях вже воно майже закінчилось. Ви знаєте, в Чернівцях закінчилось чи ні, я спілкувався сам з студентами. І ви бачили звернення студентів, які саме започаткували Євромайдан в Чернівцях. Вони виступили на сесії 3 грудня, які самі засудили якісь силові спроби захопити міську раду, заблокувати міську раду. Це була думка саме цих студентів, які почали Євромайдан саме в місті Чернівцях. І те, що на сьогоднішній день студенти, я вже неодноразово казав, тому що там міг бути і мій син, тому йому поки що 14 років, але може 17-18 років, мій син теж міг бути, якщо б йому зараз було 17 років, саме зі студентами, які своє волевиявлення демонстрували всій державі і всьому місту Чернівці. Так що я за те, кажу ще раз сказати, що все має бути демократичним шляхом. Люди мають висловити свою думку, зібратися, можуть висловити думку чи підтримку міської ради, обласної ради.
До цього потрібно дослуховуватися, слухати людей і потрібно зустрічатися з людьми. Так що я за те, щоб мирні зібрання, якщо на це є воля студентів, є воля громадян, чернівчан, що нехай збираються, нехай висловлюють свою думку, тому що може є якісь недоліки, що стосуються саме роботи і міської ради, але якщо взяти саму те, що проходить в державі, то я сам особисто осуждаю ті дії, які були 30 листопада. Тобто побиття, побиття людей на Майдані, так. На мою думку, цього робити не можна було. І таке вже останнє питання. Можливо, ви більше знаєте, ви політик, керівник міста. Чи відбудуться такі вибори наступного року міського голови? Ну і чи прийматимете ви в них участь? Ви знаєте, я неодноразово вже це постійно казав і хочу ще раз наголосити на те, що про вибори міського голови це вирішується в Верховній Раді. Я сам особисто, як секретар міської ради, звертався до Верховної Ради для того, щоб призначили вибори міського голови. Ми два рази приймали протокольне рішення на сесії міської ради, до якої зверталися до спікера парламенту, до депутатів Верховної Ради для того, щоб призначили вибори в місті Чернівцях міського голови. Так що я за це, щоб дійсно вибори міського голови відбулися в Чернівцях. І я особисто не бачу дуже великого бажання, що стосується від опозиціонерів наших, бажання, щоб ці вибори були в Чернівцях. Тому що якщо б у людини було бажання, людина б вже як мінімум про це говорила, давали законопроекти, виступали в Верховній Раді. Але чомусь в загальному, ви знаєте, коли в Верховній Раді ми бачимо, що якщо йдуть вибори в Київську Раду, міську раду, Київського міського голови, чомусь тільки потім десь може десь бути і місто Чернівці. Но ніхто сам особисто не висловлювався про те, що вибори міського голови в Чернівцях саме потрібні. Я сам заявляю особисто, що я за те, і з перших днів я казав, що вибори в місті Чернівцях потрібні. І ви приймаєте в них участь, якщо... Ну, ви знаєте, я зараз не хочу робити якісь коментарі. Якщо призначать, тоді будемо вирішувати. Но, на мою думку, якщо б це залежало від мене особисто, як від Міхайлішина, як фізичної особи, чи від Міхайлішина секретаря міської ради, я б вже призначив, ну, вже ще рік чи півтора року назад. І навіть хочу сказати, що я сам особисто, як і секретар міської ради, і здійснюю повноваження міського голови, два в одному. Так що я думаю, що навіть було б краще, якщо б ці вибори все ж таки не значили. Чому вони тягнуть, мені невідомо. Кажу зразу. Ну я не бачив десь заяв від депутатів Верховної Ради, які би хотіли цього, які би робили щось для цього. Це моя особиста думка. Я думаю, що зараз всі вже чекають 2015 рік і думають, як воно зараз буде в 2015 році. Вибори президента. Ну і вибори міської ради, міського голови. У нас вже, виходить, 2015 рік. Це вже вибори місцеві ради, в облради і міських голів. А те, що потрібно, у нас в країні, ви ж знаєте, у нас в Миколаєві потрібні вибори, в Херсоні. Потрібні вибори міського голови в Києві, ну, само собою, в Києві, десь біля 5-6 міст, де потрібно саме вибори міських голів. Так що, а буду чи не буду приймати, ну, це вже ми подивимося, тому що як воно буде. Будуть призначені, буде. Ви знаєте, це ж не може бути просто, це ж буде, ну, підтримано кількістю людей, які будуть висувати людину, яка має прийняти участь на міського голову. Подивимося, може бути багато людей. Я не знаю. Я за те, щоб вони все ж таки відбулися. Розуміло. І що стосується, навіть я хочу ще раз сказати, оцих подій саме в Чернівцях, хочу ще раз наголосити на тому, що і я сам особисто, і міська рада, ми підтримуємо волевиявлення саме студентів. На жаль, ми бачимо спекуляцію саме опозиціонерами, тому що завезли сюди студентів не з міста Чернівців. Але це навіть не головне, з якого вони місто. Головне, що це маніпуляція дітьми. Ну, я це осуждаю повністю, тому що якщо ви хочете зробити, вже візьміть таких людей постарше, чернівецьких, яких щось не влаштовує саме в міській раді. А маніпуляцію з дітьми, ну, я просто осуждаю це.
І що стосується саме міської ради, то наша задача, щоб в садочках, в школах, в лікарнях було тепло, в оселях було тепло. Ви бачите, що зараз іде сніг, ми не знаємо, який буде зараз сніг, яка буде погода через годину, через дві, завтра. Так що задача міської ради – життєдіяльність міста. Це в першу чергу те, чим займається міська рада. Забезпечити життєдіяльність міста. І люди не мають відчути це на собі. Що стосується непостачання води, тепла, пересування. Так що ми цим і займаємося. Так що ми працюємо і будемо робити все для того, щоб люди з гарним настроєм зустрічали Миколая, Різдво, Новий рік, раділи. Ну і вже далі ви знаєте, що вже монтується будинок Діда Мороза. Постараємося зробити свято саме для наших діточок, для нашого майбутнього країни.